Сім'ї загиблих працівників Охтирської ТЕЦ відстоюють право на особливий статус для своїх рідних. Раніше вони ініціювали створення петиції до президента, аби працівників об'єктів критичної інфраструктури прирівняли до військовослужбовців. Сім'ї загиблих вважають, що якщо ті, виконуючи свої обов'язки, на жаль, стали жертвами обстрілів ворога, то кожен з них беззаперечно має отримати особливий статус. Чоловік пані Наталії, Ярослав, працював на Охтирській ТЕЦ понад 9 років. Саме від чоловіка 24 лютого у телефонній розмові жінка почула – почалась війна. У той день Ярослав був на зміні. Це була робота, яка йому подобалась. Він любив свою роботу. За тиждень після початку повномасштабного вторгнення Ярослав отримав дзвінок від свого керівника. Той пояснив, що через бойові дії усі його колеги бояться виходити на роботу. Тож на Ярослава він покладав останню надію. Ну, мій чоловік прийняв таке рішення вийти на роботу, так як він мені сказав, як. А Наташа, не може бути такого, що станція зупиниться, якщо всі відмовляться, хто ж тоді буде працювати. Оце була його така позиція, що він повинен працювати. Зранку 3 березня Наталія востаннє провела свого чоловіка на роботу. Близько 16:30 місто зазнало авіаудару російською авіацією. У результаті бомбардування було повністю зруйновано корпус машинного відділення Охтирської ТЕЦ. Вмить у місті перестало працювати центральне опалення, та ще у багатьох районах зникло світло. Сила зриву була така, що долетіла оця хмара попелу аж до нашого двору, і я пам'ятаю, як на мене сипався цей попіл. Того ж вечора рятувальники знайшли під руїнами ТЕЦ тіла 5 загиблих. Серед них був і Ярослав. Того ж дня свого рідного втратила пані Людмила. Так само, як і Ярослав, Володимир вийшов на роботу не у свою зміну. У нього, мабуть, чувство долга якесь було, якась така підвищена чувство совісті було. І він сказав, що якщо не він, то хто? Вибухи пані Людмила почула, будучи в укритті. Одразу ж набрала брата, але слухавку вже ніхто не брав. Остаточно смерть працівників ТЕЦ у результаті бомбардування назвали нещасним груповим випадком. Сім'ям загиблих виділили одноразову грошову компенсацію, утім жодних додаткових пільг. Виходить, коли я прийшла в управління соцпраці в місті Охтирка, коли я спросила, чи я можу оформити для нашої дочки, наприклад, дитячий табір за кошт держави путівку, мені сказали ні, тому що ваш чоловік не воїн, він не загинув на полі бою. Саме це наразі і обурює сім'ї загиблих. Рідні стверджують, що їхні чоловіки проявили мужність не меншу за інших, адже вони відповідально продовжували виконувати свої обов'язки заради людей. Вони ж герої. Так же ж само, як і всі хлопці, які захищають життя, вони ж теж віддали своє життя. А у них нема ж ніякого статусу, немає. У наших хлопців залишились маленькі діти. Я вирішила, що треба створити петицію, в якій би таких чоловіків, як мій Ярослав, які загинули виконуючи службові обов'язки або отримали каліцтво, на об'єктах критичної інфраструктури їх прирівняли до захисників. З такими ж проханнями лист до гаранта та Кабінету міністрів надіслали і представники місцевої влади. Моя думка, що сьогодні в захисті приймають участь всі активні громадяни, а особливо працівники об'єктів критичної інфраструктури – це такі самі захисники, які захищають наш з вами спокій, які дають можливість спокійно жити сім'ям тих же самих військових, які на передовій. Утім, відповідь з Києва прийшла негативна. Згідно з сьогоднішнім законодавством, зробити це виявилося неможливо. На додачу, чиновники заявили, що це нівелює заслуги захисників перед батьківщиною. Петиція, створена рідними загиблих, також була безуспішною. За відведений термін вона не набрала потрібну кількість голосів, аби потрапити на розгляд до гаранта. У свою чергу, місцева влада по-своєму вирішила їх підтримати. Присвоюємо звання почесного громадянина міста-героя Охтирки, дамо там певну компенсацію. Тож, хоч історії цих жінок та їх прагнення були непочуті на загальному масштабі, але заради своїх близьких вони вибороли гідну перемогу і нагадали усім, що і в тилу є справжні герої. Звання «Почесний громадянин міста-героя Охтирки» присвоїли Сергію Єлістратову, Олександру Чувашину, Роману Лаврененку, Володимиру Наливайку та Ярославу Одноробу. Марина Кирилюк, Андрій Міхеєв. Новини «Правда тут».